Святковий стоп. На Великдень свою роботу зупинять усі продуктові магазини і не лише в обласному центрі. Таке рішення ухвалила обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на своєму засіданні. Обмеження вступає у силу з 12-ї години ночі 19 квітня, а завершить дію рівно за добу. Ринок Дубово, який єдиний офіційно має право здійснювати оптову торгівлю і лише підприємцям, теж зачиняється. За останнім рішенням головного санітарного лікаря України прийнято рішення, що всі ринки мають бути закриті. Тому на сьогоднішній день владою області приймається рішення щодо наступної роботи ринку Дубово. Оцінюється рівень забезпечення і рівень виконання тих всіх санітарних вимог і карантинних обмежень, які діють в області, в Україні. І на основі заключення буде прийнято рішення щодо подальшої роботи ринку Дубово в місті Хмельницькому. У Великдень на Хмельниччині працюватимуть лише АЗС та аптеки. Всі ці заходи здійснюються для того, щоб, ще раз говорю, унеможливити поширення коронавірусної інфекції в межах області, захистити населення від цього захворювання, ну і, звичайно, максимально обмежити пересування людей в межах області, в населених пунктах, і сприяти тому, щоб ви всі залишались вдома і, відповідно, щоб було менше контактів і було якнайменше поширення цього захворювання серед населення області. Крім того, в області максимально обмежать роботу громадського транспорту з 8 вечора 17 квітня до півночі 20 квітня. Як виняток, і далі діятиме довезення медиків та працівників комунальних установ. Влада розраховує на свідомість громадян та просить провести великодню літургію перед телевізійними екранами. Телеканал «Перший Подільський» вестиме святкову літургію 18 квітня з 23 години. Владою області вирішено 19 до 20 квітня про всяк випадок додатково продезінфікувати вулиці, дороги та зупинки громадського транспорту.